програмі «Спортмаркет». Київський маратон збільшує бюджет і провокує людей на здорове харчування. Я сам з села, то їмо картоплю, сало і цибуля, і нормально наїдаємося. Зоряні футболісти «Динамо» показово декларують свої прибутки. Декларували машину, квартиру, от я прийшов, те, що в мене є, то я задекларував. А гравець донецького «Шахтаря» Сашко Кучер витягнув із кишені одну гривню. Інвестувати сильно не думаю, бо там поки не треба футбольчик пограти, а потім вже інвестувати. Довели пряму залежність збільшення бюджету спортивного заходу і зростання потреби вести правильний трип життя. Експериментальним тлом став четвертий київський міжнародний маратон. Аналіз простих пропорцій впливу заходу на суспільне життя дає феноменальні результати. Організатори збільшили призовий фонд змагання до 180 тисяч гривень. Переможець на класичній дистанції 42 кілометри 195 метрів отримував премію в 40 тисяч гривень. Ця сума призових привабила рекордну кількість учасників – 2200 осіб. При ціні стартових внесків 100, 150 та 200 гривень лише прибуток від зборів з учасників склав близько 330 тисяч гривень. Цікава статистика – сума внесків перевищила майже в два рази суму призового фонду – 330 проти 180 тисяч. Не буду брати Бостон, чи там Лондон, чи Нью-Йорк. Я скажу, наприклад, Прага. Да? Там призовий фонд складає 15 тисяч євро за перше місце. Тобто, маючи на увазі, щоб пробігти марафон і виграти перше місце, людина може отримати 15 тисяч євро. Власне кажучи, тоді людина може цим і займатися, а не займаючись да, там, чимось ще. Да, там. Тобто, це професіонали, відповідно, їх цікавить призовий фонд. І я думаю, що ми будемо популяризувати таку програму. І я сподіваюся, що і київський марафон буде мати не менше там 10-15 тисяч. Чим більше ти можеш заробити, тим більше у тебе мотивація займатися цим видом. Для дисципліни маратон головне уникати зайвої ваги і тримати організм у постійному тонусі, що дає змогу витримувати тривалі навантаження. Тобто гроші змушують людей дбати про здоров'я. Оригінальна для соціуму закономірність. Їм все, що можна, як, ну, стараюсь, звісно, менше трошки там жирного, ісключити алкоголь і так далі, але як нема що їсти, як то кажуть, я сам з села, то їмо картоплю, сало і цибуля, і нормально наїдаємося. Так що їмо сало, як і усі. Харчуватися так, як потрібно спортсмену, то витрати йдуть колосальні. Головне не їсти багато цих таких чіпсів, якби цих всяких різних кетчупів, соусів, то цього стараюсь уникати. Дехто харчується, наприклад, там в фастфудах, а дехто харчується, звичайні люди, якби корисною їжею їдять із салата, там риба, м'ясо. У маратоні спрацьовує доволі природня бізнес-модель. Спортовці прагнуть бути здоровими і фізично міцними для того, аби заробити. Переможниця 2013 року Тетяна Рибальченко навіть показала рекордний час – 2 години 44 хвилини і 41 секунда. Щороку призові зростають, зростають і результати. Призові гроші в цьому році збільшені. Тобто, в принципі, за перше місце 40 тисяч гривень. Тобто, зараз у нас призовий фонд відповідає середньому рівню пробігів за границею. Тому спортсмени, багато сьогодні, дуже багато серед чоловіків титулованих марафонців біжало і на забіги в 10 кілометрів. Тому зараз вже спортсмени, якщо є можливість добре пробіжати вдома, ми стараємося пробіжати, зробити вибір в пользу України. І, відповідно, для всіх учасників з'явилося конкурентне тло. Ти готуєшся, сплачуєш внесок, вбігаєш у залікову зону і отримаєш гроші. Гроші – ось найкращий соціальний чинник у пропаганді здорового способу життя українців. Хто фінішував на десятці і на 5 кілометрів здобули відповідні винагороди. Я думаю, що на наступний рік це буде ще цікавіше, тому що ми плануємо вдважди ще підняти призовий фонд, і це буде в цілому как бы, для бігунів цікаво отримати такі призові і приїжджати там, в той же город Київ, да, і для наших, особливо спортсменів, які бігають і їздять за границю і отримують такі гроші, тепер вони можуть отримати ці гроші тут, в Україні.
Якщо заявлений бюджет 4-го київського маратону склав 1 мільйон 800 тисяч гривень, то на наступний рік цифру планують збільшити вдвічі і виходить принаймні 3,5 мільйони. Якщо така динаміка зростання бюджету збережеться, то київський маратон за 5 років може сягнути рівня великої п'ятірки маратонів у Чикаго, Нью-Йорку, Бостоні, Берліні та Лондоні. І якщо нинішній рекорд київської дистанції переможець Андрій Наумов зупинив на 2 годинах і 19 з гаком секундах, то можна робити прогнози на підкорення і світового досягнення Патрика Макао 2 години 3 хвилини і 38 секунд, котре він встановив у Берліні. Маратоні з бюджетом майже півмільйона євро. Марафон не терпит быстрых переключений, быстрых начал. Нужно как можно равномерно распределять свои силы по дистанции. Ну, а это годы тренировок. Далі у програмі «Спортмаркет». Олександр Кучер живе так, наче футбол буде приносити гроші вічно. І просто зараз Денис Гармаш і Макс Коваль приїхали до бідних податківців на мільйонних автівках. «Спортмаркет» – реальність спорту через збільшене скло підрахунків. Українські футбольні клуби почали підготовку до нових правил футбольного життя, які впроваджує УЄФА – Європейська спілка футбольних асоціацій. Передусім йдеться про фінансову стелю зарплат та прозорість бюджетів футбольних установ. «Динамо Київ» скористалося програмою декларування 2013, в якій приватні раніше процедури, нове Міністерство доходів та зборів прагне зробити публічними. Кияни влаштували показову акцію із декларуванням прибутків двох основних гравців команди. До офісу податкової Голосіївського району приїхали воротар Макс Коваль та півзахисник Денис Гармаш у компанії тренера Михайла Михайлова. Гравці приїхали на спортивних автівках Mercedes-Benz CLS 2006 року за 35 тисяч доларів, це Денис Гармаш, та Nissan GT-R вартістю близько 100 тисяч доларів, це у Макса Коваля. Тренер воротарів Михайлов прибув на Toyota Land Cruiser ціною порядка 55 тисяч баксів. Власне, в рамках події у центрі обслуговування податківців це був єдиний момент публічності, адже ціну свого авто футболісти наважилися назвати. 30 тисяч. Суспільство вітає будь-які кроки до відкритості приватних установ. Денис Гармаш і Макс Коваль на двох змогли змодерувати дві змістовні фрази про свої прибутки. Декларировала машину, квартиру, от я прийшов, те, що у мене є, то я задекларував. Тільки що я заробив, то я задекларував. Ми з Денисом Михайлом Леонідовичем вирішили задекларувати доходи. Ну, це моє особисте, я хочу говорити. І хоча це кумедно з огляду на декларативні суспільні норми, такі заходи «Динамо» – наочний прогрес. Торік футболісти вперше відкрито декларували свої доходи. Це були легіонери Мілош Нінкович та Огнен Вукоєвич. Вони тоді взагалі не називали пресі жодних цифр, проте у податковій гравців зустрічали як героїв, навіть подарували букети. Центром, від котрого йдуть реформаторські хвилі Європи, є англійська прем'єр-ліга. Нещодавно там ухвалили стелю зарплат і стелю бюджетів клубів. Експерти цей глобалізаційний футбольно-структурний процес називають безповоротнім, а отже нові правила прийдуть в усі асоціації-члени УЄФА, зокрема і в Україну. Популярне обмеження звучатимуть так. Всі клуби зобов'язані надати прозору звітність своїх фінансових систем, і всі клуби не мають права витрачати більше, ніж заробляють за звітний період. В Україні скрутніше стане багатим клубам – «Динамо», «Дніпрові», «Металістові» і «Шахтарю». Адже поки вони не приносять прибутку, навіть щорічно зазнають збитків – від 20 до навіть 100 мільйонів доларів. І у цих команд є клопіт із так званою «білою зарплатнею». Торік скандал розгорівся, коли на той час гравець «Динамо» Андрій Шевченко у ролі кандидата у депутати Верховної Ради представив у Центральну виборчу комісію податкову декларацію. Відповідно неї, його зарплата у футбольному клубі «Динамо» за 2011 рік склала 25 тисяч гривень. При цьому в цілому його дохід за 2011 рік перевищив 13 мільйонів. Thank you.
Сьогодні у програмі стало відомо, бюджет київського маратону склав майже 2 мільйони гривень, а наступного року його подвоять. Денис Гармаш їздить на машині за 30 тисяч умовних одиниць, а Макс Коваль – за 100. І буквально за мить захисник збірної України виверне кишені перед камерами програми «Спортмаркет». Олександр Кучер – футболіст із Києва. Він навчився грати у Харкові, а будувати кар'єру – у Донецьку. І тепер у Київ він приїздить заможньою людиною. Успішний клубний маршрут «Динамо-металіст Шахтар» раніше нікому не вдавався. Рукою у кишеню залізла програма «Спортмаркет» у найпотаємніші анатомічні окремості гравця збірної України Сашка Кучера. Ти пройшов школу київського «Динамо», а з ким ти підписав першого контракта? «Арсенал Харків». 500 гривень зарплата була. Зарабатував на той момент. Ну, теж віддав, мамі віддав. Половину то точно. Ну, в дитинстві було, по-моєму, 5 рублів знайшов ще. Русскими, коли ще маленький був. Теж віднес додому, коли. Коли я ходив калідувати, мені давали якісь гроші, я приносив додому, віддавав мамі. Купони були, ну, когда менялось, все время у нас как бы какие-то купоны, то вообще талоны, там еще непонятно, что было. Кажуть, що футболісти їздять тільки на дорогих автівках. Яка у тебе машина? І як ти її купив? Mercedes E240. І то, наверное, не самостоятельно мне получилось, его как бы мне помогли тоже с этим приобретением. У меня сейчас, наверное, третья машина. Был Mercedes E 240-й, 600-й Mercedes был, сейчас тройка купе BMW. Про Mercedes новый мечтаю. Да. Ну, он еще не вышел, конечно, это будущее, это мечта. Как бы, ну, посмотрим, может, как-то она сбудется. Должен выйти, вроде бы, говорят, скоро, как бы, посмотрим. Гравці заробляють до 30-35 років, а потім шкодують, що марно витрачали. Ти – марнотрат? Буває таке, що, да, все-таки трачую. Не тільки я, мабуть, сім'я у мене така, як би, просто жена там, да, в місті. Буває, да, що покупаємося, тому що воно, ну, не треба було, може, треба було. Ну, це в основному по мелочам, це не якісь там великі покупки, да, грандіозні, а так. Айпади, да, виходять, от міні-айпад, там великий айпад. Є великий, треба міні купити. Ну, нужен он или нет, знаете, тоже потом буду, зачем он нужен был, если есть у тебя все-таки. Ну, такі нюанси, которые можна обойтись без них. Футболісти переважно відпочивають на морі. Чому? В отпуске, ну, конечно же, куда-то на море, теплые страны. Летом мы в основном в Турцию выезжаем, как бы, потому что, ну, маленький ребенок, и чтобы недалеко лететь было, как бы, там условия более такие приятные, как бы, подходят, да. А зимой мы ездили в Дубае, тоже, чтобы пытались, не сильно большие перелеты были, как бы, ну, знаете, разные есть путевки просто на отдых, и как-то именно сравнивать их тяжело. Просто есть разные отели, разные, ну, качество звезд, да, 3 звезды, 4, 5 звезд, там премиум, еще 7 звезд. Как бы тяжело сравнивать просто именно путевку, чем это можно приобрести. А я не занимался путевками, жена занималась. У тебя дружина вдома, как бухгалтер? Ну, мы именно так не ведем, просто какой-то отчет, ну да, сколько потратили, кто там, если что-то надо, там какое-то радиозное купить, как бы, да, там решаем вместе, покупаем, если это что-то надо. Так, в принципе, там по дому для ребенка это все ездит, там водитель как бы покупает. Тобі 30. Ти уже думаєш про бізнес після кар'єри? Ні, бізнеси є, вони, как бы, ну, я ими не займаюся, тому що я все-таки віддаюсь всем предпочтение футболу сейчас и занимаюсь только. Все мысли связаны только с этим. Я надеюсь, впереди инвестиции все. В принципе, так инвестировать сильно не думаю об этом, пока не надо футбольчик поиграть, еще потом уже инвестировать. Навіть грошей не вкладаєш, як в дитинстві, пригадуєш, у пляшку. Тяжело вспомнить, как бы, ну, то, что было, да, собирали, ну, на что покупали, да, я не помню просто. Собирали всей семьей, как бы, в эту копилку тоже там, и там,
когда на день рождения дарили, да, какие-то деньги, кто-то там приходил, и родители, ну, все туда, и там, когда разбили, просто что покупали, не скажу. У меня и сейчас есть тоже. Да, ну, как бы мелочь, да, которая есть, собирается туда, складываю потихонечку. Ну, потом, может быть, как-нибудь придется разбить. Сашко Кучер – захисник із нетиповим характером. Він живе так, наче все ще дитинство, і він далекий від сучасних бізнес-моделей. Цікаво знати, що у нього лежить у кишенях. Телефон, ключі, гривна. Все, більше нічого немає. Я Олександр Кучер, і це програма «Спортмаркет». Наступної неділі дивіться, хокеїст Варламов отримує більше, ніж вся збірна України. Металіст із Харкова збільшує свою футбольну капіталізацію. Все це оригінальна у висновках, проте точна у калькуляціях програма «Спортмаркет» на БТБ.